Друзі, вітаю на Українській правді. Далі будемо говорити про те, що відбувається на півдні фронту та в Чорному морі. Одразу долучаю до нашого ефіру Дмитра Плетенчука, начальника центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України. Пане Дмитре, мої вам вітання. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Пане Дмитре, давайте розберемося спочатку щодо того, що відбувається навколо населеного пункту Кринки на лівому березі Дніпра, бо багато суперечливих повідомлень і від ворога, що вони там начебто вибили сили оборони з тих позицій, які вони там займали. Я подивився на мапу Deep State, там теж трошки все ж таки відозмінена позиція українських військових. Що ви знаєте, що ви бачите і про що можемо говорити офіційно станом на зараз? Станом на зараз можемо констатувати 8 спроб штурмів вчора. Виконання плану по власним втратам з боку нашого ворога. Стабільно вони там несуть досить суттєві втрати. І загалом на нашому напрямку вчора це близько сотні, з них половина загиблими. Все як завжди. Морські піхотинці продовжують утримувати цей плацдарм, мають успіхи. А от ворог якраз не мав успіху, був вимушений відкотитися, і станом на зараз йому навіть не до островів. Звісно, він до цієї практики теж має повернутися рано чи пізно. Спроб штурмів, відновлення цих позицій з метою поліпшення свого тактичного становища. Але станом на зараз все відбувається, можна сказати, штатно. Так, складно, напружено. Так, це досить важкі бої, і фактично не щодо населеного пункту, а щодо локації, яка колись була населеним пунктом, Кринки. Тим не менш, наші підрозділи там закріплені, і інформація, про яку ви зараз згадали, це той якраз випадок, коли в комунікацію, окрім офіційних джерел, якимось чином потрапляють невповноважені відповідно особи, які формулювання допускають такі, що ворог може ними маніпулювати. Автор мав на увазі одне, вийшло, як завжди, інше, і звідси всі маніпуляції. З того боку, російське ПСО дуже чітко все моніторить і завжди намагається будь-який цей привід використати у власних інтересах, як цього разу відбулося. Але це лише чергова фейкова новина від нашого противника. Насправді ніяких успіхів на цьому напрямку ворог не мав. І навіть навпаки. А я правильно, пане Дмитре, розумію, що логістика наша постачання боєкомплекту в цей населений пункт, вона надзвичайно складна, бо ворог має частково вогневий контроль, а можливо навіть повний над безпосередньо Дніпром. Бо я інакшого способу постачання не бачу. Якби він мав повний контроль, мабуть, ми б не перебували би зараз на лівому березі. І ми так само маємо вогневий контроль. І я вам скажу більше, вже казав ветерах, це не таємниця. Якщо брати застосування піввідронів, так, які на цій ділянці фронту є досить частими, ця ділянка насичена фактично FPV-шками. І ми бачимо навіть, що росіяни використовують FPV для того, щоб полювати на цивільних. Вони там собі такий тренувальний майданчик влаштували, обстрілюючи як машини, так і будинки, так і безпосередньо FPV-шками місцевих мешканців. Там навіть місцева адміністрація перекрила ділянку траси через це, тому що вони там просто так розважалися. Але, наприклад, на застосування ворога, це зазвичай там більше сотні, може більше 200 бути застосування FPV на нашому напрямку, у нас відпрацьованих цілей лише більше, ніж у них застосувань, якщо брати FPV-шки. А загалом застосування FPV у нас, звісно, ще більше. Тому що далеко не всі вони вдалі, як ви розумієте. Тому що працює РЕП, він там насичений доволі. І єдине, що у них залишається, можна сказати, там серед переваг, це більша кількість штурмової авіації. Використовують вони там так само некеровані авіаційні ракети, тактична авіація з КАБами, відповідно, так само. Але ми так само на цьому напрямку застосовуємо і авіацію, і РЕП, і там така доволі активна боротьба триває. Це не тільки штурми.
Штурми – це безпосередньо наземна складова, і, як кажуть, поки там нога піхотинця не ступила, ця територія не вважається відвойованою. От ноги піхотинця туди ступають і залишаються там без піхотинців зазвичай з боку росіян. Тому, ну, в принципі, як ми бачимо, ситуація стала. Пане Дмитре, ви сказали, що росіянам не до островів, тобто вони залишили спроби собі відновити контроль над островами, які раніше повернули собі Збройні Сили України. Саме так останнім часом ми не спостерігаємо цих спроб. Було кілька ще на тому тижні, але станом на зараз ні. Тобто вони зараз на це витрачати ресурс не можуть. Давайте далі трошки поговоримо про роботинський виступ. Яка ситуація там? Бо, ну, певно, що не треба багато думати. Якщо подивитися на мапу Deep State, то ти бачиш все червоне, оточене довкола населеного пункту Роботина, крім тієї ділянки, якою наші збройні сили туди зайшли під час наступу влітку минулого року. Яка ситуація там сьогодні? Вчора спроб не було взагалі. Вчора було якраз у нас Старомайорське, дві спроби, Мала Такмачка, дві спроби. Попередньому етері я, до речі, помилково якраз сказав Роботине. Але ні, не було туди вчора спроб. І так, населений пункт прострілюється, так його фактично нема. Але він знаходиться під контролем Збройних сил України і ворог там не перебуває. Тому всі маніпуляції з боку наших противників щодо того, що вони там щось зайняли, відвоювали. План у них таки є, наказ у них таки відповідно є, але там триває і далі боротьба. Що вчора взагалі там не відбувалася штурма. Пане Дмитро, зроблю висновок з ваших слів, що зараз ситуація на південному відтинку фронту, вона трошки легша через меншу інтенсивність наступів ворога, бо на сході фіксують зовсім іншу історію, бо і кількість штурмів набагато більша. Так, вони тут мають демонструвати свою військову присутність, те, що за це треба заплатити сотню особового складу, там, втрачають роту, такі скромні у них втрати. Тут серед них, я ж кажу ще раз, там половина це, як вони їх називають, 200. Тому так, звісно, якщо порівнювати з іншими напрямками, можна сказати, що тут стабільно напружено, проте не так, як раніше. Так. Пане Дмитре, давайте трошки поговоримо про ситуацію зовсім вже на півдні, в Чорному морі. В першу чергу хотів вас спитати, вже майже тиждень, певно, що росіяни живуть без свого останнього ракетоносія в Чорному морі. І як змінюється їхня тактика, логіка дій в акваторії Чорного моря у зв'язку з цією сумною для них подією? Ну, це дуже приємно чути про останній ракетоносій в Чорному морі, але, на жаль, він Криму. останній лише в Криму. Да. В Але Криму, я думаю, дякую. що ми до ваших слів ще повернемося згодом обов'язково, я сподіваюся. Тому що це теж наша кінцева мета, і одного дня ми так само вийдемо в ЕТР, ви питаєте ще раз. А ви скажете, що я не помилився. Так само так і буде. Тому в них залишається там 8 носіїв загалом в Чорному морі. Серед них три – це підводні човни. Да, вони відреагували досить жваво на останню свою втрату саме в Криму. Тобто до цього нібито їм було незрозуміло, що це можливо. Але ви знаєте, це російське авось в чергове не пройшов, залишилися без корабля. І, до речі, найновішого, мабуть, у складі. З найкрутішою системою ППО, але це не точно. І, відповідно, почали вони після цього такий масовий ісход. Обожнюю це російське слово «ісход». Дуже воно мені подобається, тому що саме так воно і виглядає. Нарахував я 7 кораблів з цього моменту, які вони фактично вивели вже з Криму. Два з них зараз переходять морем. Це ракетні катери, які там так само... Нема у них ніякої роботи. Зустрічає їх Алроса, підводний човен. Куріш за все, але, ну, іншого приводу виходити в море для нього я не бачу. Так само, тому що він не є носієм крилатих ракет. І сьогодні вони мають там вирушити далі свою подорож.
подалі від нашого Криму. Тому так, деякі висновки все ж таки вони роблять, як бачите. Пане Дмитре, я правильно розумію, що все ж таки навіть ті підводні човни, які є в росіян, їх неможливо використовувати без надводної складової, без звичайних кораблів. Є така логіка чи нема? Ні, насправді вони якраз єдине, що зараз ще використовуються, підводні човни. Це проект Варшавянка, 4 ракети у нього на борту. Запускає він їх з підводного положення. В цьому і проблема. Тобто він, коли виходить з порту, звісно, ми це бачимо. Після цього лише залишається очікувати, де ж він їх запустить. Ну, райони пуски, вони, в принципі, приблизно визначені. Підійти, наприклад, впритул до нашого узбережжя і запустити ракети вони не можуть, тому що там глибина недостатня, у нас там в якоїсь мірі пощастило. Для суховантажів, для танкерів глибина достатня 70 метрів, а для того, щоб маневрувати там підводним човном, який сам 70 метрів, фактично неможливо. Тому тут нас природа трохи знову на нашому боці, і фактично от від Криму там до румунських берегів це така зона, де вони не можуть оперувати підводними човнами по прямій. І насправді це одно досить невелика відстань залишається для польоту тих ракет. Хоча їхні ТТХ не такі, якими вони їх малювали, але все одно час на реагування у нас є, це все ж таки не балістика. І як ви бачите, останні застосування, останнє з підтверджених, там було 4 з 4 збито калібрів. І всередині осені минулого року у нас підтверджених 4 застосування носіїв крилатих ракет, і останні 2 з них якраз підводні човни. Тому так вони самостійно можуть вийти, в принципі, відпрацювати. Пане Дмитре, я вам вдячний за цю розмову. Для глядачів «Української правди» нагадаю, Дмитро Плетичук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України, був гостем цього випуску «Опилаю». Закликаю також глядачів реагувати на цю розмову вподобайкою та коментарями. Якщо вперше на «Українській правді», долучайтеся до нашої більш ніж мільйонної аудиторії і підпишіться на наш YouTube-канал.